один. Доженуть Порошенко нинішній, от, а пан Рябошапка, вистачить в нього професіоналізму, щоб, тому що ми ж знаємо, що Порошенка є за що доганяти. Дивіться, більше Порошенка, ніж я, ніхто не критикував. Якщо йому є за що відповідати, хай бере відповідає. Я не збираюсь бути в нього захисником. Але водночас ми розуміємо, що Рябошапка виконує політичні замовлення, в тому числі по мені, коли мене хочуть посадити в тюрму. Рябошапка, а хто вас замовив? Це по команді влади, тому що вони бояться всіх, хто здатен боротися, всіх, хто здатен розбити їхню блакитну мрію, продати з потрохами Україну. Я їм не дам цього зробити. Тому вони хочуть, щоб я сидів в тюрмі, щоб обмежити мої можливості для боротьби, щоб я не виходив на майдани, щоб я не ходив в ефіри, щоб я не вів за собою народ. Тому що вони бояться буйних, а Ляшко буйний. Так от я хочу повернутися до Рябошапки. Рябошапка мене доганяє, Рябошапка там Порошенка доганяє, Федину зараз доганяє, не по вигаданій цій справі перелякалися, да? Пачку памперсів їм передати треба. А вам сподобалися цей виступ Федини і її подруги? Дивіться, мені виступ Федини не сподобався з однієї причини, тому що я його не бачив. Тому я не можу сказати, він мені сподобався чи не сподобався. Я точно знаю, що коли беруть, вигадують справи за погрози життю державного діяча, як проти мене, що я завдав ушкоджень тілесних державному діячу Герусу. Хай уточнять тільки, державний діяч якої держави? Державний діяч України не може працювати на ворога. Тому він державний діяч Росії, да. І він повинен сидіти. Не я за порвану рубашку Геруса сидіти, а він за державну зраду. Чи та сама Федина. Нашли погрози, що порушують проти неї справу. Я хотів би порадити Рябошапці не за Ляшком бігати чи за Фединою, а за батьком своїм доглядати. Якого вони викинули на вулицю, і рідний батько генпрокурора до суду звертався, щоб йому аліменти заплатили рідні діти. Тому що в нього немає де жити і 1500 гривень пенсії. І сьогодні цей батько генпрокурора, за моєю інформацією, живе в Чернігівській області. Я хочу поїхати його відвідати і допомогу гуманітарну надати. Тому що син генеральний прокурор, замість того, щоб доглянути за живим батьком, він бігає за Ляшком, вигадуючи справи. Більше того, я вам хочу сказати, що ці аморальні типи, як Рябошапка, можуть нам, українцям, запропонувати, коли вони навіть Божої заповіді не дотримуються, підтримують своїх батьків. Це аморальні типи, які ні своїм батькам нічого зробити не можуть, ні українцям нічого не можуть зробити. Ну а хто такий Рябошапка? Всі ж ми пам'ятаємо розмову Зеленського з Трампом, де сказали, що він на 100% чий прокурор. Тому чиї замовлення вони виконують, ми всі знаємо.